И начнем, пожалуй, с главной темы последних двух лет – с пандемии. Всего в мире заболело ковидом практически 125 миллионов человек, умерло более 2,7 миллиона человек, выздоровело практически 101 миллион человек. По странам ситуация не меняется уже несколько месяцев, по-прежнему лидируют Соединенные Штаты Америки. Украина по общему количеству заразившихся ковидом поднялась на одну строчку, и мы уже на 16 месте. А вот по количеству заболевших за день Украина уже на 8 месте. По состоянию на 23 марта в Украине 8 областей из столицы Киев попали в красную зону по показателям распространения коронавируса. Сейчас в красной зоне Житомирская, Закарпатская, Ивано-Франковская, Киевская, Черновицкая, Сумская, Одесская, Львовская область и столица Киев. В оранжевой зоне 10 регионов. Остальные области остаются в желтой зоне карантина. За сутки 23 марта в Украине диагноз COVID-19 установили для 14 174 человек. Из них госпитализировано 5 438. Умерли 342 пациента. Выздоровели 7 386 человек. Максимальное число госпитализированных и умерших за сутки в Украине с начала пандемии. Предыдущий антирекорд летальных случаев был накануне – 333 человека за сутки. Больше всего случаев заболевания на ковид во вторник зарегистрировали в Одесской 1177, Хмельницкой 994, Львовской 939 и Киевских областях 813. И на первом месте Киев. 1300 інфікованих виявили в місті минулої доби. Збільшується і кількість летальних випадків від вірусу. На жаль, такий негативний рекорд. Ще раз звернутись до киян. Для чого запровадили суворі обмеження і чому потрібно берегтися? Сьогодні нам потрібно розірвати ланцюг захворюваності, зупинити розповсюдження вірусу, інакше медична система не впорається з такою кількістю хворих. Практично всі сили в медичних закладах кинути на допомогу пацієнтів з коронавірусом. А ще у нас і чимало киян з іншими захворюваннями. Тестирование за минувшие сутки сделало 126 948 человек, в том числе методом ПЦР 52 196 человек. Вакцинирование происходит медленно, но уже более 137 тысяч украинцев получили вакцину. И ситуация по Славутичу. На 23 марта новых случаев заболевания плюс 26 человек. Умерло 11 человек. На 24 марта плюс 3 человека. Якщо пам'ятаємо, 22 березня минулого року розпочався карантин. Пройшов рік, а ситуація суттєво не покращилася. Якщо відверто, то вона погіршилась порівняно з тим, що було рік назад. Так, територіально навколо нас помаранчева зона, але ту динаміку, яку ми бачимо навіть в Славутичі за останні дні, вона не дуже втішна. Ми бачимо збільшення захворювань і збільшення тих, хто є в лікарні. На лікуванні, ну якщо по захворюваності загальної, то це так, 78 людей активно хворіючих, наступний показник 116, наступний показник 140. Тобто така динаміка дуже суттєва, і хвороба має гірший перебіг, ніж це було навіть осінь, це вже констатують фахівці. Щодо лікарні, вона забезпечена киснем, вона забезпечена всіми необхідними медикаментами відповідно до протоколу, тобто тут жодних витрат у людини не повинно бути, ну, за виключенням тих випадків, якщо людина хворіє на інші хвороби, і тут потрібні додаткові ліки. Лікарня готова, ми навіть маємо намір розширити кількість місць з киснем, на випадок, якщо захворюваність буде збільшуватися. Да. Тому не треба дивитись в бік Чернігівщини, що вона помаранчева, а треба розуміти, де ми знаходимось. Ми вели діалог з підприємцями, вони як бізнес, як економіка зражають найбільше, особливо сфера послуг, сфера громадського харчування, торгівля, невеличкі магазинчики, промисловою групою товарів. Мали вчора таку зустріч з нашими підприємцями. Так, ми готові підтримати їх максимально на місцевому рівні. Це, як завжди, орендна плата на комунальній власності. Розглядаємо можливість єдиного податку. І вже є ініціатива від Офісу Президента щодо повторення
тих 8 тисяч, які отримали в минулому році підприємці і наймані працівники, які не могли через локдаун працювати. Дуже проста система реєстрації через додаток «Дія», і розглядається додатково також варіант збільшення цієї фінансової допомоги за рахунок місцевих бюджетів. Тут є взаємозв'язок. З одного боку, бізнес не працює, податки не сплачує і ми не отримуємо в бюджет коштів, а з іншого боку, треба їм допомогти. І, на мій погляд, пріоритет очевидний. Нам треба рятувати ці робочі місця, нам треба рятувати цих підприємців, щоб вони вижили, щоб вони трансформувались, можливо, трошки в іншу сферу, в інші напрямки, якщо навіть це торгівля, торгівля в онлайн-режимі. Але цей шлях треба пройти. Тому ми будемо на найближчу сесію виносити питання щодо компенсації, в тому числі і бізнесу, найманим працівникам, які не можуть працювати, до тих 8 тисяч, що дає держава. Навіть сесія скасована через збільшення захворюваності, ми її переносимо на більш віддалений час, тому що є і депутати, які хворіють, і ми маємо захворілих в виконкомі по підрозділам, які готують сесію. Ми скасували звітний через хворобу технічних працівників і сподіваюся, що там все буде добре і одужують, і ми повернемося до цього звіту. Тому ковід вносив свої суттєві корективи і суттєві зміни в наше життя, і через рік він не став простішим. Навіть через початок вакцинації вона ще лише розпочалась. Нам ще треба її пройти і отримати колективний імунітет, щоб далі жити більш спокійно. Хоча до попереднього життя, мені здається, людство вже ніколи не повернеться. И возвращаясь к теме вакцинации, власти французского департамента Сен-Сен-Диона хотят создать на базе стадиона Stade de France крупнейший в стране центр вакцинации от коронавируса. Центр должен открыться в начале апреля. В центре вакцинации планируется делать прививки нескольким тысячам местных жителей каждый день. Глава департамента и мэр города считают, что такая массовая вакцинация должна помочь снизить давление на больницы, поскольку в них будет поступать меньше количества больных коронавирусом. Отмечается, что это не первый переоборудованный под центр вакцинации спортивный комплекс в стране. Недавно на стадионе «Велодром» в Марселе открыли подобный центр, но меньших масштабов. Стад де Франс вмещает 90 тысяч зрителей. На нем проводят домашние матчи сборная Франции по футболу. Также здесь прошли игры чемпионата мира по футболу в 1998 году и чемпионата Европы по футболу 2016 года.